Я будую Universo – платформу для юридичних шаблонів. Сьогодні я покажу, як підключити Figma до редактору Cursor, щоб AI будував компоненти прямо із макету Figma. Але перед цим ми заонбордимо наш редактор, щоб він працював максимально ефективно. Почнемо ми з сетапу Figma MCP сервера. Це робиться досить швидко. Перше, що я хочу зробити, я піду в видалю налаштування, які в мене вже є, щоб почати спочатку і показати вам, як встановлюється MCP сервер. Так, я повністю все виключив. Перше, до чого нам потрібно звернутися, це, звичайно, до документації. У документації Figma є два варіанти підключення MCP сервера. Це через Remote сервер і через Desktop сервер. У мене до цього було підключення тільки через Desktop сервер. В принципі, я реалізував додаток на базі десктопної версії. Але Figma рекомендує використовувати Remote сервер. Remote сервер встановлюється через плагін, і виклики йдуть через Cloud API, а також при встановленні цього плагіну встановлюються додаткові скіли і рули, що дуже добре. Це допомагає краще розпізнавати і реалізовувати дизайн в логіку. Remote сервер версія, вона link-based, а десктопна версія, вона selected-based. Тобто, щоб використовувати Remote сервер, вам потрібно копіювати лінк. Я покажу, як це робити. А в десктопній версії ти можеш просто виділити і в агенті попросити, що піди там у Figma і візьми все, що я виділив. Також на десктопній версії потрібен dev-мод, щоб працював MCP сервер. Також сьогодні нам потрібен курсор. Якщо хтось не знає, це IDE-шка на базі генеративних моделей. В будь-якому випадку, щоб почати з чогось, можна скачати цей курсор. І далі я покажу, як законектити з Figma сервер. Йдемо до документації і йдемо до Remote Server Version. І дивимося, що нам тут рекомендують. Так як ми будемо встановлювати на курсор, нам рекомендують скопіювати ось цю команду і скопіювати її і покласти в чатик. Так, я хочу додати. Тут нам агент пропонує, можна додати глобально до юзера, тобто всі проекти будуть бачити, або конкретно до цього проекту. Я хочу тільки до цього проекту. Пішла інсталяція. В документації ви можете знайти повний опис, чому саме Figma рекомендує встановлювати Remote сервер. Можете тут почитати, кому буде цікаво. Десктопні версії менше тулів використовуються. Але треба перевіряти, бо я не перевіряв, тільки читав десь, що таке існує. Що у нас тут сталося? Давайте перевіримо, чи у нас було встановлено MCP сервер. Cursor Settings. Йдемо в плагінчики. Схоже на те, що MCP сервер встановлений. Зараз перевіримо, чи бачив він наш дизайн. Якраз от Remote MCP сервер базується на WinLink-based, тому мені потрібно копіювати лінку, щоб мати доступ до дизайну. І от я створю нову сесію і запитаю, чи він має доступ. По ідеї, він зараз має піти на наш MCP сервер Figma і витягнути всі метадані на базі цього запиту. Є. Він каже, що він може прочитати. Тобто, в принципі, connection готовий. Після встановлення MCP сервера, Remote сервера, вам потрібно авторизуватись у Figma.
тому що курсор не зможе отримати доступ до вашого аккаунта. Тому я зараз зроблю логаут штучно, тому що коли ви інсталюєте, вам, скоріше всього, можливо, він одразу попросить авторизуватися, можливо, вам прийдеться самостійно йти в Tools and MCPs і робити цей коннект. Зараз подивимося. Да, він пішов на авторизацію. Все. Зараз обміняються токенами і, в принципі, фігма готова. І ми можемо переходити до наступного етапу, а саме сетапу нашого основного промпту. Сетап нам потрібен для того, щоб керувати повністю процесом розробки, щоб він не був хаотичний, щоб курсор, наприклад, не писав так, як він вважає за потрібне. Я хочу, щоб він писав так, як я хочу. Після того, як я вставлю промпт, який допоможе мені зробити сетап для цього редактора, у нас там буде декілька етапів. Там етап Discovery, етап виправлення якихось прогалин та сама побудова всіх необхідних налаштувань для курсора. Зараз ви бачите, що у нас є тільки одне правило, там досить просте, зв'язане з архітектурою, і декілька скілів. Після сетапу промпту, основного цього промпту, який відповідає за налаштування курсором, ми побачимо тут не тільки це правило і ці скіли, а ще й команди, нові правила, нові скіли, сабагенти там і так далі. Приступимо. Зараз я скопіюю наш промпт. Трішки про промпт. Цей промпт – це промпт-архітектор. Він сам аналізує проект і будує робочий сетап в курсор. Принципи, на яких побудований він, це все виходить з реального коду, нічого він не вигадує. Критичні речі він контролює через хуки. Наприклад, він не дає там зробити git commit чи git push без підтвердження. Не дублює нічого, мержить існуючи, не перезаписує, а також намагається зробити мінімалізм під час сетапу. Що жорстко гарантує, як я вже сказав, кожен git commit і git push питає підтвердження. Жоден PR без код-рев'ю не проходить. Деструктивні команди типу rm-ref або droptable блокуються, а також гарантує автоформатування на кожному сейві. Працює він в 4 кроки. Є там крок Discovery, Gap Analysis, Build і Smoke Test. В результаті ми повинні отримати там 5 шарів, рули з пасивним контекстом, сабагенти, це спеціалізовані ролі, Review, QA, Security, Debugger, скіли, покрокові процедури, типу там створи мені якусь фічу, задеплой там і так далі. І слеш-команди, типу Review, QA, Debug і так далі. А також хуки. Хуки – це будуть Python-скрипти, які будуть відпрацьовувати на певні події. Клікаємо Enter і дивимося, що відбувається. Зараз, по ідеї, запускається етап Discovery, тобто він аналізує наш проект, визначає стек, визначає структуру проекту і повинен видати нам якийсь там результат на базі цього аналізу. Подивимося, що він тут вже нам зробив. Як я казав раніше, він визначив всі технічні нюанси нашого проекту, а також показав наявну структуру. У нашому проєкті, у нашому промпті, ми задаємо певну структуру. У нас має бути мінімум 5 рулів, це так званий пасивний контекст. В цих рулах має бути Product Context, Project Architector, PM, QA і DevOps. В сабагентах повинні бути Reviewer, QA, Security, Auditor і Debugger.
а також скіли, які будуть нам допомагати там створювати фічі, деплоїти, робити якийсь ресерч і слеш команди. Якщо нам потрібно когось викликати, наприклад, викликати тут ж створення фічі, або зробити рев'ю, або QA, або security аудит, ми через команди можемо це викликати. І через ці команди підуть там скілів, сабагентів там і так далі. Тож подивимося, що він тут зробив. Він показав, чого в нас немає, що в нас є, які конвенції. Що ж, прийдемо до наступного кроку. Зараз він починає наступний крок. Це виявлення всіх прогалин в проєкті. По факту йому потрібно побудувати ролі, які я тільки що озвучував. І, звичайно, він виявляє, що ніякої з цих ролей ще немає, звичайно. Як ви бачите, там по стеку частково ми щось описували в архітектурі, але це тільки частково було. Переходимо до наступного кроку побудови. На цьому кроці вже мають з'явитися додаткові файли та папки. Зараз він аналізує, що йому потрібно створити. Я очікую, як мінімум, як я вже казав перед цим, 5 ролів з різними там як Product Owner, архітектор, PM, QA і DevOps. Ось він вже створив. Як ми бачимо, у нас з'явився PM, Product Owner, архітектор, DevOps і QA. Так, що далі? Далі він перейде до агентів. Наприклад, PM має Always Apply. Product також. Архітектор також. Always Apply – це я дивлюся, як буде примінятись це правило до основного контексту. Постійно чи там по якимось іншим правилам. Може примінятись постійно, може інтелектуально, може без специфічних файлів по специфічному паттерну або мануально. Хочу ще QA перевірити. О, чудово, QA він створив intelligently, тобто не постійно. Переходимо до створення агентів. На етапі агентів повинен створити рев'юера, QA. В принципі, ось тут він написав, кого він планує створити. Ці всі умови прописані в нашому основному промпті. Так, вже з'явилась папочка з агентами. Тепер переходимо до побудови скілів. Хотів подивитися, що нам написали по архітектурі. У нас тут вже є якась конвенція від Клода. Я вже забув, що я колись це додавав. Воно це врахувало, між іншим. Тепер переходимо до етапу побудови команд.
Що у нас по командам? Зараз я між іншим порівняю, як ми засетапили команди. Я, наприклад, от сетапив цей же промпт з іншою моделлю, з описом. Я дивлюсь, що більше контексту він додає, чим Composer 2. Але подивимося, як буде працювати. Це ще не гарантія якості, між іншим. Наступний крок у нас побудова хуків. На хуках повинні створитися Python і Bash скрипт файли, які будуть контролювати якраз нашу безпеку, щоб неможливо було запустити drop table там і так далі. Ці хуки будуть працювати по певним правилам. Там при редагуванні файлів, наприклад, при збереженні там і так далі. Зараз подивимося, що він зробить. Що ми в кінці зробимо, я думаю, ми зробимо невеличкий аудит іншою моделлю. Наприклад, візьмемо Opus 4.7, дамо їй промпт, на базі якого ми робили цей сетап, і попросимо зробити аудит, наскільки правильно все зроблено, щоб він додав, щоб навпаки забрав. Хоча, якщо ми будемо користуватися завжди Composer 2, то можливо краще б залишитися цією моделлю. Але я все-таки зроблю аудит, просто без змін. Так, тут йому багато роботи, бо він створює реальні файли. Я маю на увазі executable файли, які будуть виконуватись. Так, він вже створив самі хуки. Угу. От що ми бачимо, які хуки створені. На які івенти, наприклад, після редагування файлу, або коли зупиняється сабагент. І виконується певна логіка за допомогою Python скриптів. Це нам потрібно буде перевірити, між іншим. Так, він одразу створює, я бачу, всередині налаштування readme самого курсора налаштування. Чудово, він якраз описує, що він тут створив, що він покриває там і так далі. Все. Закінчили. Тепер давайте провалідуємо наш результат, який я обіцяв. Попросимо Opus 4.7 перевірити. Зараз я скопіюю ще раз цей промпт наш. І скажу, наприклад, будь ласка, провалідую.
Попросив провалідувати цей промпт і сказав, що ми його вже реалізували з допомогою моделі Composer 2. Only review. Тільки review. Зараз подивимося, що він скаже на це. Я не знаю, наскільки це точно буде насправді, тому що у нас вже є деякі правила і скіли. Той же рев'юер у нас є. От він уже пішов по курсору по командам. І можливо, це буде не зовсім чесно по відношенню до композера. Але в будь-якому випадку я хочу подивитися, що він нам покаже. Просто цікаво. Як я вже казав раніше, наприклад, для бекенда я робив сетап на базі Opus 4.7. Якраз порівняю, наскільки вони працюють по-різному. Тому, якщо ви будете робити сетап на вашій моделі, яку ви там найчастіше використовуєте, у вас може бути інший опис. Структура буде та сама, а от опис всередині цих промптів, по факту, специфікації буде інша. Він зараз щось там робить, я сподіваюся, він нічого не змінить мені. Я додам в Stages. Потім буде видно, що він змінив. Щось там думає, читає, планує. Ну, Opus 4.7 гарна модель, звичайно. Але Composer 2 дешевше. Тому я її люблю більше. Тільки починаю працювати з Opus або з GPT, в мене токени з'їдаються дуже швидко. Коли вони зарелізали Composer 2, з нею набагато дешевше і, в принципі, рутинну роботу робить досить непогано. Так, щось він там робить тести. Зараз подивимося. Намагається дропнути тейбл. Смішно. Але, в принципі, валідний тест. Надіюсь, це працює. Насправді, я ще не робив такого рев'ю. Для мене це також буде цікавий результат. Так, зачекаємо трішки, який буде результат. Тепер він має повну картину, ну він так сказав, як мінімум. І чимось він хоче з нами поділитися. Кожна git команда git push працює. Mandatory review task pass. Layer by layer review. Ну, вже непогано. Хуки працюють, як ми і очікували, але не все гладко. Ну, зрозуміло. Так, от рекомендація від нього. Зробити патч add globs to. Цікаво. Можливо. Можливо. Він пропонує мені add globs to. От мій цей попередній промпт, який був. Чекай, він щось поміняв? Ні, нічого не поміняв. Optionally. В принципі, досить непоганий результат, як на мене. Є нюанси, звичайно, але давайте тепер спробуємо, як працює цей сетап. Я піду з чистої сесії і от спробую ось тут. Наш чатик. Зараз копіюємо лінку на нього.
Хочу додати декілька правил. Перше. Should be the bottom implement without house. We will use Google Captcha. Так, давайте подивимося, що з цього вийде. Бачите, прочитала Create Feature Skill, Fetching Figma Design Context. По-хорошому зараз піде по нашому плану. Я надіюсь. Так, до дизайну вона добралась. Наш агент. Дуже радує. Це означає, що connection з MCP є. Ну і мене радує, що прочитав Create Feature Skill. Ну, тут, звичайно, питання, чи це через те, що я вказав його в чаті, чи воно підхопило його самостійно. Ну, по логіки. Тому що, в принципі, скіли працюють по семантичному пошуку. Якщо він розуміє, що йому потрібно використати саме цей скіл, воно його приміняє. Так, як бачите, пішло правильне флоу. Він одразу створив по конвенції нашій бранчу під цю фічу. Вже навіть переключився на неї. Я бачу, от знизу нам показує. Так, от переключився і пішов реалізовувати. Зразу пішов реалізувати капчу. Насправді, мене більше всього цікавить, як він реалізує дизайн, частину з дизайном. Як я вже до цього казав, перед цим я працював тільки через десктопну версію MCP. В принципі, працювала непогано, деколи були неточності. От з іконками, наприклад, постійно були якісь проблеми, мені приходилось самостійно докручувати. Якісь центрування були не дуже точними. Взагалі, я бекенд-девелопер, але деколи пишу і фронтенд. Тому для мене взагалі ця фіча з MCP, з Remote MCP, до Figma просто як Silver Bullet. Мені тепер менше треба думати про фронтенд частину. Можливо, я не бачу всіх нюансів. Звичайно, не виходить Pixel Perfect. Можна міряти, там самому докручувати, але там для MVP, для першої версії, в принципі, спробуємо так. Якщо будуть якісь негарні фідбеки на рахунок дизайну або зручності, будемо тоді вже докручувати. Так, щось він тут робить, щось він думає. Вже навіть щось фіксить. Щось він не з того почав. Почав він з капчі, хоча повинен був почати просто з чату. Вже якийсь він зробив віджит навіть. Ну, от 500 строчок, я не знаю. Я б таке вже розбивав. Але уявімо, що ми цікавимося тільки результатом візуальним. Наприклад, ми там продакт-оунери, і ми хочемо бачити результат. Нас не цікавить код на хвилинку. Можемо зробити таке допущення. Я чекаю, коли він закінчить. Надіюсь, він попросить мене зробити рев'ю і сам не запушить всі ці зміни. Якщо він тут додав when next public recaptcha, system chat API. Окей. Ну, в принципі, це окей. У нас насправді буде декілька моделів з фоллбеком.
Наприклад, якщо там одна моделька не спрацює, вона переключиться на іншу. Я планую використати, є такий фреймворк Mastra JavaScript, і в нього є під капотом можливість використання тулів, MCP-шок, фалбеків для моделів і так далі. Ну, це там в наступному відео я покажу, як ми будемо будувати, між іншим, цю частинку. Так, що він робить? Visual Regression Test. От що ще потрібно додати? У мене є тут можливість, щоб Playwright запускав браузер і порівнював, що на дизайні і що по факту в браузері. Але це от специфіка самого проєкту, і це, певно, потрібно було вказати при сетапі самого промпту. Ну, я це, можливо, налаштую пізніше. Взагалі я очікував, що він підхопить цю логіку. Може, мені треба було самому десь це вказати. Ну, окей. Щось він намагається все-таки зробити з цим Playwright. А, це тести по снапшотам. Я думаю, він хоче запустити перевірку. Подивимося, що там він взагалі зробив. Ще рано. Так, щось він зробив, що поки що взагалі нічого не працює. Ладно, почекаємо ще. Код, звичайно, найвищої якості. Дякую, що хоч не стилі інлайнові. Код потім треба буде, звичайно, подивитися. Пішов у нас сабагент по код рев'ю. Security Audit. Бачите, в кінці запустились два сабагента в інших контекстних вікнах. Вони повинні повернути результат. Давайте подивимося, що він там зробив спочатку, потім підемо читати. Так, от я бачу одразу іконка реалізована не один в один, як в дизайні. Перше, друге. Так, зараз ми поки поставимо. Turn off dev env. Зараз без капчі нічого не можу зробити. Я прошу його задізейблити мені. Хочу подивитися, як воно буде виглядати. Але все одно якась має бути мінімальна висота навіть на початку. О, у нас взагалі тут от дефолтні є стани. Їх взагалі нема. Ну, уявимо, що потім ми це зможемо докрутити. Хочу подивитися, чи взагалі є от така от логіка чатіка. Але це перша ітерація. Не знаю. Сміятись чи плакати. От немає іконочки біля Smart Assistant. Чого ще немає? Де він взяв ці часики? Тут у нас не часи, між іншим, а відкриваєш повноекранний режим, наприклад. Корзинка є. Так, запустимо його. Хоча він, по ідеї, має робити хоч релоад, але
Угу. Окей. Зараз вимкнемо демо-режим, відповідь на хліб зовнішній. От реальний результат, що ми отримали при першій ітерації. Можливо, я задоволений на відсотків 30. Мені насправді реалізація не сподобалась. Я зараз попрошу агента нашого запустити браузер через Playwright і порівняти результат. Нічого не хочу такого сказати погано про Remote MCP, але мені здається, що з десктопного MCP передавало більш точніше. Я неправильно його попросив. Так, це моя вина, я думаю. Я повинен його попросити. Так, зараз він піде до фігми, зробить скріншот і потім, по ідеї, має порівняти з тим, що він зробив. Надіюсь, він побачить різницю в іконки і взагалі в дизайні чату. Ну, як мінімум, тепер він робить правильні кроки. Це була моя вина, я от неправильно задав промпт. Угу. Десь він його вже ресайзить там. Щось він там робить. Ну, добре, що він запущений. Вже радує. В будь-якому випадку прийдеться ще докручувати, щоб відповідало дизайну. Або створити промпт, видалити це все, що зараз є, і створити більш точний промпт, щоб він звернув увагу на ті деталі, які були погано реалізовані, там на вигляд іконки, на хедер цього чатіка. І прописати більш точний промпт. По ідеї, має спрацювати. Промпт інженерію ніхто не відміняв. Навіть з зручним процесом розробки. Справді, щось він дуже довго думає. Мені здається, вже цей Playwright підвис. Справді, він дуже часто підвисав мене і раніше. Може його просто вбити. Угу. От, як бачите, він звернув увагу на ті нюанси, які я казав, що немає там ліміту, що інша кнопочка. Ось Expand with History Clock, те, що я казав раніше в хедері.
не один в один. А якщо я хочу один в один. Можливо, також треба буде додати one-on-one десь додатково до цього нашого сетапу. Можливо, скіл створити. Я взагалі думаю, можливо, треба взяти, повернутися до десктопного MCP Figma і просто написати свої скіли до неї. Бо поки що я цією фігмою Remote не дуже задоволений. В наступному відео я, можливо, покажу, як я працюю з десктопною версією. Так, знову пішов до фігми. От треба його зажимати промптами, щоб не фантазірував. Він не фантазірував і посчитав, що це нормально. Як бачите, працюють наші Create Feature скіли, проганяю через лінтери після сейвів файлу. Все як прописано в нашому SDLC сетапі. В принципі, самим сетапом я якби задоволений, а от якістю реалізації з фігми, з Remote фігми не дуже. Зараз подивимося, що ми отримали в результаті. Поки що щось він падає, от коли в мене якісь ідуть оновлення, от він постійно падає, хоча має бути hot reload. Уже близько змінив він іконку. Уже близько. І виглядає краще. Ну, додав скроли якісь. Так. Стало тепліше, але все одно Pixel Perfect там навіть не пахне. Ну, не підтягується нічого. Угу. Це працює? Працює. Таке. Треба ще над цим працювати. Але що маємо, то маємо. Це от реальний результат. Без прикрас. Ану, считаються. Меседжі считаються, між іншим. Надіюсь, вам було цікаво. В цьому відео ми засетапили Figma MCP сервер. Показали, як користуватися нашим промптом і онбордити свій проект на базі цього промпту, а також реалізували фічу. Можливо, фіча була реалізована не найкращим шляхом, але це реальний результат. В наступному відео ми спробуємо докрутити цей чатик і почати потроху розробляти уже наш Smart Assistant на базі фреймворку Mastra. Чекаю вас до наступного разу.